Доброго дня. Ваше здоров'я. Доброго дня. Ще раз. Ми на цьому року за 4 місяці на території Херсонської області було відкрите 5 місяців. На цих філіалах формується плюс-мінус. Я зараз включу. Тут потрібно найвище, але там що підтримати її одних. Дивіться. Плани буде працювати більше, ну, біля двох. А ви з Херсона забрали людей? Ну, частину, чи не забрали людей?